Взялися за ремонт. На відтинку 16 кілометрів, що веде від траси до Березного, уже 3 дні працюють дорожники. Наразі зрізають верхній шар асфальту у проблемних місцях дороги. Засилля техніки і працівників під час зйомки ми не помітили. У такому темпі підрядники дійшли до початку населеного пункту Кам'янка. Ця ділянка є частиною дороги державного підпорядкування. Поточний ремонт здійснюється в межах фінансування, що передбачене на утримання таких доріг в області, пояснюють в службі відновлення та розвитку Рівненщини. Жодного додаткового фінансування ми не отримували. Це планомірна робота і ефективне використання коштів платників податків. Зараз мова не йде там про якісь прибирання, обкошування, там якісь санітарні або естетичні роботи. Ні, тільки і виключно в пріоритеті безпека учасників дорожнього руху. Ремонту цієї ділянки дороги жителі та гості Березного чекали давно. Міська рада свого боку засипала усі відомі державні структури зверненнями. Було дуже багато звернень протягом 23-24 року. Більше 50 звернень ми відправили на обласну військову адміністрацію, Міністерство регіонального розвитку, на службу з інфраструктури та відновлення. Слава Богу, вони почули. Показували проблемну ділянку і ми на телеканалі ITV Media Group. За збігом обставин, після виходу матеріалу наприкінці травня, ситуація із ремонтом ділянки зрушилася з місця. Першими впоралися у міській раді Березного. Їхня зона відповідальності розпочинається від початку населеного пункту. Окрім цієї частини, ремонтували і 3 інші вулиці міста. Це називається вулиця Андріївська. Вона починається від знака Березне і до пам'ятника Бульби Боровцю. Це дуже довга дорога, вона порядка десь 1,5 кілометра. Передбачені кошти 1 800 000, але було 4 учасники. Переміг учасник з пропозицією, по-моєму, 1 341 000. Вони зробили гарно, це була хмельницька фірма, якісно. За гарної погоди, зазначають у службі відновлення, відремонтувати ділянку у 16 кілометрів мають протягом 2 тижнів. Ремонт проводить компанія «Рівне автошляхбуд». Асфальтування, за словами працівників, планують здійснювати наступного тижня. Суму таких робіт замовники зараз назвати не можуть, кажуть, платитимуть за актами виконаних робіт. Також паралельно відбувається ремонт ще кількох доріг державного значення в межах Рівненщини. Обережно прогнозують і покращення шляху від Квасилова до Здолбунова. В планах вона є, залежить від об'єктивної бюджетної ситуації. Дмитро Леонтіюк додає, що усі ремонти доріг, які відбуваються зараз, здійснюються в межах передбаченого фінансування. Додаткових грошових надходжень для такої діяльності на Рівненщину не надходило. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.